Інсульти та гостре порушення мозкового кровообігу лікуватимуть в новому відділенні Хмельницької обласної лікарні. В 7-му корпусі запрацював інсультний центр. Також там надаватимуть послуги із реабілітації, які значно покращують стан пацієнта після медикаментозного лікування. Кошти на оновлене відділення виділили із обласного бюджету. На базі неврологічного відділення сьогодні запускається інсультний центр. З Хмельницького обласного бюджету на створення цього центру було виділено близько 3,5 мільйони гривень. Актуальність та необхідність центру обумовлена кількістю хворих. За статистикою, щороку на лікування до обласної лікарні потрапляє близько 4 тисяч людей. Ми знаємо, що в Україні надалі лідируючі позиції по смертності, на жаль, сьогодні є хвороби серцево-судинної системи. Я думаю, що наші лікарі, наші фахівці будуть якісно, вчасно надавати нормальні медичні послуги, допомагати рятувати життя на базі інсультного центру. Згідно медичної реформи, на кожного пацієнта з держбюджету виділятимуть 36 тисяч гривень на лікування. Одночасно у відділенні може перебувати 30 пацієнтів. Для їхнього комфорту палати оснащені холодильниками, телевізорами, окремими вбиральнями та спеціальними ліжками. Одразу у відділенні розташований і кабінет реабілітації. Там знаходяться тренажери, які допомагають розробляти м'язи рук та ніг. На сьогоднішній день основною причиною смертності населення є цереброваскулярні захворювання. І тому пріоритетом Національної служби здоров'я України є відкриття інсультних центрів на території всієї України для мінімізації рівня інсультів в країні. Обласні очільники завітали на відкриття із подарунками. Для ефективної роботи лікарів передали кисневий концентратор та електрокардіограф. Хотілося б вам побажати плідної праці, щоб ви отримали задоволення від своєї роботи, допомагали людям і так само люди до вас відносяться. Тому хотілося б ще подарувати вам. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.